Доброго дня. Східниці курки гуляють просто по вулиці отак. Насолоджуються життям. Катаються отак. Зараз дуже-дуже хмарно. О 8 було плюс 10. Іде автобус Борислав-Східниці. Автобус подорожчав. Зараз уже 25 гривень по Східниці. Було 15. Дороговато. Температура 20-22, зранку було плюс 9, плюс 10 о 8 ранку. Вночі можуть бути дощі, а так непогана погодка. Бажаю всім гарного дня, здоров'я та натхнення. Було що додати з 1 серпня.